майже 70 наших колег, які з початку незалежності України. Я пропоную почути з хвилини мовчання, аби вшанувати їхню пам'ять. Сказала про Павла, який підірваний автомобіль і загинув. Зараз ми не можемо зрозуміти, яким там чином. І це не має значення, насправді, в цьому світі. І пригадати, засвідчити свою участь. Особиста свобода і свобода кожного окремого журналіста і життя його є цінністю. Гадання серед інших загиблих журналістів і нашого харківського колегу Василя Гребенка. Ясно, тоді він вирішив свою долю. І тоді повинні їм схилити перед ними коліна і сказати, що ми будемо продовжувати їхню справу. Боятися, треба просто робити свою справу. І все. Я хочу подякувати, кого я зараз бачу, ті, хто прийшли, ті просто зробили свої вибори. Аня. Потребуємо допомоги і знаходимося під ударом з боку тієї ж влади, чи правоохоронних органів, чи інших людей, які можуть заподіяти шкоду. Тому ще раз закликаю, щоб ми були з вами солідарними і не боялися висловлюватися на підтримку один одного. Хоча, можливо, це не у мейнстрімі політичних поглядів. Спробуємо, можливо, свідчити